Вітаю вас, друзі та глядачі! Ви на каналі компанії «Вільний шлях». Ми продовжуємо серію відео про вибухонебезпечні предмети і у сьогоднішньому випуску поговоримо про те, що таке авіаційні бомби та їх види. Отже, авіаційна бомба має давню історію. І спершу авіаційною бомбою називали ручні та гвинтівкові гранати, що скидалися льотчиками з борта літака. Також авіабомбами вважались артилерійські снаряди 75 мм. Але все змінилось із закінченням Першої світової війни. У 1918 році Велика Британія, Франція та Німеччина створили осколкові, фугасні, бронебійні, хімічні та димові бомби. Вони мали крильові або кільцеві стабілізатори і були максимально схожими до сучасних бомб. Отже, судячи з цієї інформації, авіаційна бомба – це вид авіаційних боєприпасів, які скидаються з літака і відокремлюються від тримачів за допомогою сили тяжіння чи невеликою швидкістю примусового відділення. Перша бомбова касета, про яку ми розкажемо, це разова бомбова касета 250-275, скорочено РБК. Вона часто комплектується різними типами бойових уражальних елементів. Якщо касета споряджається уражальними бойовими елементами вибухової дії, разова бомбова касета може вважатися касетною бомбою згідно зі статтею 2 Конвенції про касетні боєприпаси. Числа 250 або 275 означають приблизну вагу боєприпасу. Існує низка конфігурацій боєприпасів РБК-250 і РБК-250-275. Незалежно від бойового спорядження, у серії боєприпасів разової бомбової касети зазвичай використовується електромеханічний дистанційний підривник АТК-ЄБ. Спеціалістам зі знешкодження вибухонебезпечних предметів слід пам'ятати, що до складу непошкодженої разової бомбової касети входить не тільки підривник і бойове спорядження, але також метальний вибивний заряд. Уражальними бойовими елементами вибухової дії, якими комплектується такий касетний боєприпас, можуть бути АО-1 – протитанкова авіаційна бомба калібром 2,5 кг, ПТ-АБ – 2,5М і разова бомбова касета калібру 500 кг. Разова бомбова касета 250-275 також може комплектуватися запалювальними бойовими елементами ЗАБ-2,5. Хоча таке бойове спорядження, безумовно, є значним фактором небезпеки, за даних обставин, разова бомбова касета 250-275 не відповідає юридичному визначенню касетного боєприпасу. Компоненти корпусу боєприпасу, що виготовляється зі сталі й алюмінію, іноді отримують значні пошкодження внаслідок удару до такої міри, що може бути важко розпізнати нанесене на них трафаретне маркування чорного кольору. Хвостовий блок боєприпасу є міцнішим. Під час типового застосування, якщо припустити, що боєприпас спрацював належним чином, хвостовий блок упаде на землю першим протягом руху вздовж траєкторії польоту. Потім впаде бойове спорядження, і далі за все впаде носова частина. Усі компоненти боєприпасу є ключовими доказами, положення яких слід чітко фіксувати для подальшого, кращого їхнього відображення на мапі, а потім для ефективного очищення від наслідків удару. Разова бомбова касета 500. Це бомбова касета, яка часто комплектується різними типами бойових уражальних елементів. Скорочено РБК. Якщо касета споряджається уражальними бойовими елементами вибухової дії, разова бомбова касета може вважатися касетною бомбовою згідно зі статтею 2 Конвенції про касетні боєприпаси. Число 500 означає приблизну вагу боєприпасу. Існує низка конфігурацій боєприпасу РБК-500. Незалежно від бойового спорядження, у серії боєприпасів разової бомбової касети зазвичай використовується електромеханічний дистанційний підривник АТК-ЄБ. Операторам слід пам'ятати, що до складу непошкодженої разової бомбової касети 500 входить не тільки підривник і бойове спорядження, але також метальний вибивний заряд. Уражальними бойовими елементами вибухової дії, якими комплектується такий касетний боєприпас,
можуть бути протитанкові авіаційні бомби та авіаційні бомби СПБЄ. РБК-500 з авіаційними бомбами та РБК-ПТАБ-1М мають чітку форму із загостреним носовим конусом і закритою конфігурацією стабілізаторів. Існує більш ніж 15 версій РБК-500. Компоненти корпусу боєприпасу, що виготовляються зі сталі й алюмінію, часто отримують значні пошкодження внаслідок удару до такої міри, що може бути важко розпізнати нанесене на них трафаретне маркування чорного кольору. Хвостовий блок боєприпасу є міцнішим. Під час типового застосування, якщо припустити, що боєприпас спрацював належним чином, хвостовий блок упаде на землю першим протягом руху вздовж траєкторії польоту. Потім впаде бойове спорядження. І далі за все впаде носова частина. Усі компоненти боєприпасу є ключовими доказами, положення яких слід чітко фіксувати для подальшого кращого їхнього відображення на мапі, а потім для ефективнішого очищення від наслідків удару. Типова фугасна авіабомба – це ФАБ-М62. Зазвичай на неї встановлюється електромеханічний контактний підривник, такий як АВУ-ЄТ. Гнізда для підривників знаходяться в носовій частині боєприпасу і хвостовим відсіком. Підривник у носовій частині зазвичай оснащується перехідником підривника. Корпус у носовій частині боєприпасу посилюється для ефективнішого проникнення в перешкоду. Корпус має більш оптічну форму, ніж попередні моделі ФАБ-500. Хоча в багатьох версіях цієї авіабомби основний заряд тротил, у пізніших версіях боєприпасу може застосовуватися ТГАФ. 59% тротилу, 19% гексогену, 17% алюмінію та 5% парафіну. Бомба, яка поєднує в собі елементи як запалювального, так і осколково-фугасного призначення, скорочено називається ОФЗАБ і розшифровується як осколково-фугасна запалювальна авіаційна бомба. Можливо, її можна класифікувати як певну форму термобаричної бомби, але це спірне твердження. Осколково-фугасна запалювальна авіаційна бомба зазвичай споряджена електромеханічним контактним підривником, таким як АВУ-ЄТ. Він встановлюється тільки в носовій частині. Немає підтверджених даних про тип бризантної вибухової речовини, яка використовується в осколково-фугасній запалювальній авіаційній бомбі. Використовується запалювальний або термобаричний склад вогнеметної суміші. Ця бомба зазвичай має трафаретне маркування чорним кольором біля скоб. Отже, в основному тут були представлені бомбові касетні, фугасні та поєднання запалювального з осколково-фугасним призначенням бомб, які можна зустріти на замінованих територіях України. Знайшовши компоненти від бомбових касетних вибухонебезпечних предметів, слід уважно зафіксувати їх на мапі та очистити територію. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Поставте лайк, підпишіться та дочекайтеся наступного відео. В ньому ми поговоримо про підривники. Будьте обережними та підготовленими. Слава Україні!